«Поверніть мого тата» – так називається документальний фільм, який підіймає одну з найболючіших тем сучасності – дитинство без батька. Ідея створення стрічки належить Кримсько-татарському ресурсному центру, а втілити її в життя допомогли продакшн-студія «Мир і Ко» та німецьке посольство. Мета проєкту – привернути увагу української та міжнародної громадськості до проблеми політв'язнів Криму. У фільмі зібрали історії дітей, чиїх батьків російські окупанти посадили за ґрати чи насильно викрали після захоплення Криму. Однією з 5 історій є розповідь 8-річного Імрана. Його батька Різо Омерова окупанти по сфабрикованим звинуваченням засудили до 13 років колонії, начебто за участь в терористичній організації та спробах насильницького захоплення влади. Когда его забирали, младший братик его вообще не видел, а третий братик начал плакать за ним. И второй тоже. Мы ему письма пишем, рисуем рисунки и отправляем. Он тоже нам отправляет. Когда он вернется, мы будем играть с ним, и маленький братик тоже будет играть. Я его сильно люблю, скучаю за ним. Анімація до фільму частково зроблена з малюнків самих дітей. Вони ілюструють дитячі розповіді про те, якими вони пам'ятають дні, коли в їхніх сім'ях все було добре, і як все змінилося, коли окупанти забрали в них тат. В настоящее время по статистике 197 детей – это те дети, у которых родители находятся в местах несвободы, то есть в СИЗО или в колониях. Но мы не должны забывать о тех детях, у которых родители пропали без вести. Мы не должны забывать и о тех детях, родители которых были убиты. И на сьогоднішній день таких дітей з десяток. Ця картина дозволить людям побачити свавілля, вчинене в Криму російськими окупантами, очима дітей, та повідомить про їх біду всьому світові, каже продюсер і керівник продакшн-студії «Мир і Ко» Мирослав Гай. Це біда для всього світу, що в 21 столітті у нас абсолютно сталінськими методами, диктаторськими методами продовжують репресовувати людей, так як це було колись в 1937 році. Я думаю, що на такі речі має реагувати будь-яка інтелігентна, інтелектуальна, сучасна, цивілізована людина. Ніхто не може проходити повз це безучасно. Інтерв'ю у дітей брала режисерка Олександра Анкудінова. Перед зйомками вона психологічно налаштовувала малечу, так як їм було дуже важко говорити на такі болючі теми. Кожна історія для мене особиста – це історія про силу дітей, про їх дух, про те, що попри складнощі вони готові чекати, готові боротися. І як ви чули, одна із героїнь, Хадіджа, вона сказала, що нас стає все більше, тих, хто говорить про цю проблему відкрито. І для мене це було важливо з точки зору human rights, так, з точки зору допомоги дітям. Голова Меджлісу Рефат Чубаров запропонував показати фільм «Поверніть мого батька» дітям російських політиків, які розв'язали війну проти України, щоб дати їм відчути той біль, який окупанти завдали кримським родинам. Каже, важко усвідомлювати, що в Криму відбувається таке беззаконня. Трагедія дітей в тому, що окупанти позбавили їх батьків. Вони просто незаконно, злочинно заарештували їх батьків, закрили їх за ґратами на 20, 17, 13, 14 років. І ці діти залишилися без своїх батьків. Це таке, що не може просто в нормальному світі відбуватися, а в нашому житті, в їхньому житті це відбувається. І тому ми підтримуємо такі фільми, сподіваючись на те, що вони достучаться до серця тих людей, до сердець тих людей, які можуть впливати на те, щоб у світі було менше таких трагедій, як зараз відбуваються в Криму. Я как духовный лидер, как муфтий, что бы хотел сказать. Эти дети, в исламском праве, в исламе, права детей, особенно сирот, они опекаются, они защищаются. Есть призыв
помогать этим детям постоянно, поскольку они лишены отцовской поддержки. То есть сирота в исламе – это тот, кто лишен отца, не матери, отца. Это очень важный момент. Почему? Потому что отец, он тот, кто обеспечивает семью в исламском праве. И эти дети, хоть их отцы живы, но они по сути являются сиротами по нормам исламского законодательства. И они те, которым ми обязаны сьогодні допомагати. Фільм навмисно зробили 20-хвилинним, щоб встигнути за годину, яку надають на міжнародних майданчиках, показати стрічку та розповісти присутнім про порушення прав дитини в окупованому Криму. Він перекладений 7 мовами – українською, арабською, німецькою, англійською, турецькою, італійською та іспанською. Творці фільму подали заявки для участі в українських фестивалях та конкурсах у Австралії, США, Великобританії, Німеччині, Франції. Широкому загалу фільм буде доступний влітку наступного року. Інна Полякова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.